Гімалайська киця до вподоби всім, хто любить дорогі та незвичайні породи. Вона пухнаста, як перс, а розумна, як сіамська. Адже саме ці два види поєднали для того, щоб світ побачила така незвичайна тварина. Свою ж назву гімалайська кішка отримала завдяки схожості, з ким би ви думали, з кроликом, оскільки у них обох дуже подібне забарвлення шерсті. Крім прекрасної шубки, ця пухнаста красуня має ще й дивовижні очі. Величезні, яскраво блакитні чи сині, вони надають мордочці надиво привітного і добродушного виразу. Цей магічний погляд просто заворожує, як і характер прекрасної істоти – аристократичний, гордовитий та спокійний. Вона просто обожнює бігати хвостиком за своїм господарем, намагається говорити з ним вимогливим м'явчанням. Ще киця дуже любить гратися, але якщо є можливість зручно вмоститись біля свого двоногого, то на знак подяки вона замуркає гарну пісню. Дуже важливим для пухнастої красуні є догляд за шерстю, яку потрібно регулярно розчісувати. Тоді гімалайська киця вже напевно буде щасливою.